Семеро загиблих, 15 поранених мирних мешканців. Такий результат сьогоднішнього обстрілу околиць Маріуполя. Бойовики, як і вчора, гатили по блокпостах в Талаківці та Сартані, сьогодні влучили в похоронну процесію. Маріупольці розповідають, канонаду було дуже потужною і чулася вона в усіх районах міста. З градів, танків та артилерії терористи й далі поціляють Донецький аеропорт. Від обстрілів страждають і житлові райони Донецька. Двох городян поранено. Сам аеропорт – це вже зараз суцільна руїна. 30 обстрілів в районі населених пунктів Дебальцево, Чернухіна, Новотроїцька, Пєски. Бойовики намагалися обстрілювати та штурмувати Донецький аеропорт. Ця атака була відбита. Сам аеропорт зараз – це вже суцільна руїна. Ось подивіться на пошкодження, яких зазнало литовище та околиці Донецька. А це вже терористи проїжджаються місцями, які нещодавно обстрілювали. Спекотно на Луганщині сьогодні в день бойовики гатили й по двох блокпостах в районі Бахмутки. За повідомленням Луганської облдержадміністрації, з постами втрачено зв'язок. Туди надіслали підмогу з регулярної армії та Нацгвардії. За минулу добу в зоні АТО загинуло семеро військовослужбовців.